цей день, 2 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Руснак Микола Анатолійович. Підполковник Хитрик Геннадій Васильович. Солдат Хрипунов Сергій Всеволодович. У цей день, у 2017 році, старший солдат Курбатов Станіслав Вікторович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!